Ну а ми рухаємося далі. Маємо інформацію, що хакери злили в мережу логіни і паролі мільярдів користувачів Gmail і Hotmail. Чи користуєтеся цією електронною поштою? Телефонуйте на нашій телефонній мережі, дописуйте нам у соціальних мережах також. Ми готові спілкуватися з вами і слухати вашу думку, і готові до діалогу. Цікаво дійсно почути, можливо, у когось з вас саме і є нині зламана електронна скринька Gmail чи Hotmail. І, власне, як повідомляє BGR, один з засобів масової інформації, в інтернеті хакери оприлюднили понад 3 мільярди логінів і паролів користувачів поштових сервісів Gmail і Hotmail, отриманих в результаті збору даних під час безлічі витоків. Чи користуєтеся ви активно своєю поштою електронною, чи вона у вас слугує лише для авторизації на якихось ресурсах стрімінгових і тому подібне? Цікаво, бо ж за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах Америки, електронна пошта і досі є основним способом передачі інформації і основним способом комунікації, особливо в діловій сфері. В нас не так розвинено це. Цікаво почути вашу думку, як часто користуєтеся своєю поштою і чи переймаєтеся про втрату даних звідти, чи у вас там лише якісь авторизації на стрімінгових платформах і інших ресурсах. Цікава думка, до речі ж, часто до електронних пошт саме цих сервісів прив'язують свої акаунти в соціальних мережах. І отут цікавий аспект, його обговоримо з Костянтином Корсуном, він експерт з кібербезпеки. Костянтине, вітаю вас, дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Наскільки небезпечний оцей витік, про який повідомляють, і чим може загрожувати? Добрий день. Насправді, витік, про який повідомили, там відверто одразу написано в самому повідомленні, що це лише компіляція з усіх можливих попередніх витоків. Це така дуже популярна штука на хакерських підпільних форумах. Є люди, які знаходять там різні витоки різних баз даних, об'єднують їх одну, якось причісують, там структурують і пропонують або безкоштовно, або на продаж, або частково. Власне кажучи, це така помийка величезна, але просто кілька величезних помийок, більшість даних, яких вже давно нерелевантні, але, на кожній помийці можна знайти там золотий ланцюжок, чи, можливо, там якісь брильянти, які, якщо довго і наполегливо у ній ритися і шукати. А в цьому разі особливих підстав переживати немає про що, а просто це компіляція, це стягли з усіх різних усіх. Їх дуже багато валяється в андеграунді різних баз даних. Вони невисокої цінності, але дехто вважає з андеграунду, що якщо вони стягнуть усе те в одну величезну купу, то це буде підвищить її цінність. Ну і знов таки телеканали будуть про це казати. На радіостанціях будуть називати величезні якісь грандіозні цифри мільярдів користувачів. Хоча по факту це просто компіляція вже давно і мало кому цікавих даних. Костянтине, чим може загрожувати це якісь певні хакери шукають оці діаманти, як ви кажете, і далі грошова вигода їх цікавить? Чи ж з якою метою ще можуть бути використані оці дані, наші персональні? Абсолютно більшість хакерів, вони шукають матеріальної вигоди, прямої чи опосередковані, так чи інакше, вони це роблять заради грошей, так? Але існує так звані state sponsored, тобто спонсоровані державами хакери, наприклад, наш північно-східний сусід, там ціла армія працює на уряд у кібервійні, вони шукають це не за гроші, тобто просто про зарплату, але у політичних цілях, для того, щоб використовувати це у кібервійні. Є ще третя категорія, так звані хактивісти, тобто це люди, які роблять щось безкоштовно, не за гроші, заради якоїсь ідеї, заради якоїсь релігійних переконань, політичних переконань, свобод людських, там зелені активісти за чисту планету. І купа різних людей, які щось хакають і формально здійснюють
кримінальні злочини, але роблять це не через гроші, а через переконання. Тобто, але найбільша кількість – це все ж таки за гроші. Я думаю, що це в загальному кількості десь, можливо, 80-85% все ж таки робляться за гроші. Але, ну, скажімо, спонсоровані державою хакери там на службі держави, вони теж роблять це за гроші насправді. Тобто, насправді, активістів там, ну, кілька відсотків серед усіх. Тобто, абсолютна більшість це роблять так чи інакше за гроші. Костянтине, маю до вас останнє питання. Ви піклуєтеся про свою пошту, користуєтеся нею активно? Є що втрачати? Насправді, я фахівець кібербезпеки високого рівня, і мені, звісно, що є що втрачати. Я керую там компанією, я там якусь громадську діяльність веду. Але навіть пересічна людина, якщо думає, що її пошта, та кому я потрібна, та кому потрібна моя пошта, це велика-велика помилка. Один швидкий приклад. Наприклад, ви вважаєте, що ваша пошта нікому не потрібна, там у вас або немає паролю, або він там 1, 2, 3, 4, 5, чи пароль у якості пароля, так? Ось уявіть собі ситуацію. Якогось дня ви навіть не помічали, не помітили, що вашу пошту тихенько зламали, і всім вашим родичам, знайомим, друзям надіслали повідомлення: «Привіт, в мене тяжко хворіє мама, будь ласка, ось на цей рахунок перекинь мені скільки зможеш. Ну, збираємо там 5 000 євро, потрібно на операцію і так далі». І хакери це тихенько розіслали від вашого імені, ви навіть цього не помітили, а за місяць зустрічаєте свого старого друга, він тебе запитує: «Ну як там мама, все в порядку, зробили операцію?» У вас такі очі на нього: «Яка мама, яка операція?» І виявляється, що ви ж просили грошей, і він їх їм дав вам на ваш, ну, на рахунок хакерів, звісно, але думав, що дав гроші вам на святу ціль там допомогти вашій мамі. Оце приклад просто, ну, такий найпростіший. Ще може вас можуть завдяки доступу до вашої пошти отримати контроль повністю над вашим комп'ютером чи телефоном і перетворити ваш девайс на частину ботнет-мережі, з якої буде розсилатися шкідливе якесь програмне забезпечення. І якогось одного непрекрасного дня до вас вломляться автоматники з обшуком, заберуть ваші телефони, і ви з подивом довідаєтеся, що вже давно з вашого девайса розсилається якісь програми вимагачі, програми шпигуни і так далі. Це теж можливо варіант. Це ох, і пильнувати ж треба. Пильнувати, тобто, треба і електронну пошту, треба, і телефони. Костянтине, дякую вам за поради. І тут наші усі глядачі швидко пішли до своїх телефонів, гаджетів, ноутбуків перевіряти включайте свою електронну другий пошту. Включайте другий фактор в електронній пошті скрізь, от просто зараз. Візьміть у Gmail чи Hotline, чи де ви там чим користуєтесь. Зайдіть у нас влаштування, обов'язково хоча б якийсь другий фактор вімкніть. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, дякуємо, що доєдналися і розповіли гарну пораду, до речі, наостанок. А чи користуєтеся ви і чи переймаєтеся за свої персональні дані, цікаво дізнатися нам, дописуйте у наші соціальні мережі. А ми рухаємося далі. Едуард Водоп'янов, засновник Algorm і ютуб-каналу IT на мільярд, з нами на зв'язку. Едуард, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нашої ефіру. Пильнуєте свої персональні дані, напевно, ну, я в цьому точно впевнена. Що можете порадити нашим глядачам, можливо, які не так активно користуються Gmail-ом, які є ризики ось цього зламу персональних даних? Здравствуйте, дуже люблю город Одеса, тому одразу з радістю відповім на ваш вопрос. На самом деле, вопрос действительно серйозний, тому що большинство пользователей, в принципе, вообще не понимает, каким образом защищать свои данные. А с другой стороны, этих данных настолько много, что с огромной вероятностью, скорее всего, ваши данные никому не потребуются. Вот. И поэтому, если соблюдать некоторые правила этичности в интернете, то можно, в принципе, не переживать о своих личных данных. Вот. Одни из них – это, опять же, если вы не являетесь публичной личностью, если вы не являетесь политическим деятелем или человеком, у которого там огромное количество денег на счетах, то вам этих правил будет достаточно.
Вот. И одно из этих правил, первое, это ни в коем случае не сохранять пароли в браузере. То есть, если вам Google Chrome, Safari, это в зависимости от чего вы пользуетесь, предлагает сохранить пароль, ни в коем случае не соглашайтесь. Если вам этот пароль дорог, вы не собираетесь его никому разглашать. Второй момент, который стоит отслеживать, это в идеале почту, ту же самую Gmail-овскую почту, которую вы используете для логина в социальных сетях либо на каких-то сервисах, ее делать отдельную. Не ту, которую, по которой вы переписываетесь, не ту, которую вы размещаете в социальных сетях. То есть почта должна для логина и для общения, и ту, которую вы показываете, она должна быть разная. Естественно, есть сейчас большое количество сервисов двухфакторной аутентификации. Их тоже нужно использовать, то есть, как правило, это мобильное приложение на телефоне, которое вам дает единоразовый пароль для входа в ваш аккаунт. Если ваш аккаунт кто-то пытается зайти с нового устройства, тогда сервис обязательно спросит этот единоразовый пароль. И четвертый вариант, это уже, чтобы уже точно вас никто никогда не взломал, это использовать мобильный номер телефона отдельный от того, опять же, который вы показываете в интернете. То есть тот мобильный номер мобильного телефона, который никто нигде не знает, то есть вы его используете только для логина в социальных сетях либо на каких-то сервисах. Едуарде, дякую за такі чіткі поради для наших глядачів. Едуард Водоп'янов, власник ютуб-каналу IT на мільярд, на мільйон. Дійсно, корисні поради, бо ж навіть якщо користуєтеся цією електронною поштою для входу до свого Фейсбуку, це вже може бути, як їх зазначили наші експерти, ризиковано і потрібно убезпечувати себе усіма можливими шляхами, бо ж не слід нехтувати своєю безпекою в інтернеті і чистотою ресурсів в інтернеті, аби не стати жертвою інших якихось хакерських атак, таких як от про що ми говорили щойно. Ляшко прокоментував можливість відновлення виробництва вакцини в Україні. Маємо таку інформацію. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко повідомив, що в Україні є розроблена програма щодо відновлення фармацевтичного виробництва вакцин. Зараз вона перебуває на затвердженні. Про це він розповів в ефірі однієї з програм політичних, де був наживо. Водночас він підкреслив, що це складний процес. І, наприклад, для виробництва МРНК-вакцини методом локалізації синтезу в Україні нема потужностей. Це що мова йде про вакцинацію від ковіду. І детальніше про процес вакцинації в Україні готовий розповісти Богдан Красавцев, наш власний кореспондент з Києва, він доєднається до нас за кілька хвилин наживо, аби повідомити, що маємо, які новини маємо з Києва від влади, бо ж обіцяють розпочати вакцинацію там і по Україні вже за кілька тижнів, до кінця лютого. Чи будете вакцинуватися чи ні? Цікава ваша думка. Є вже з десяток соціальних опитувань. Більшість з них говорить про те, що 50% українців не готові вакцинувати. До якої категорії відноситеся ви? Так чи ні, можете телефонувати до нас в ефір, доєднуватися до ефіру і розповідати свою думку. Ну і нагадаю, що учора відбувся ток-шоу «Прожектор», яке ви можете переглянути в наших соціальних мережах та на сайті. І там чимало експертних думок і чимало експертів висловлювали свою думку. Цікаво почути її, тож шукайте в наших соціальних мережах.